Починаємо ранок з новин, якими живе місто та область. Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку. В неділю, вже вдруге за останній тиждень, під стінами Миколаївської облдержадміністрації збиралися миколаївці. Вимагали, аби очільника області Олексія Савченка на час розслідування самогубства Владислава Волошина відсторонили. Ні він, ні його представники до мітингувальників не вийшли. Тим не менш, під час акції протесту активісти обговорили свої подальші дії. Вже тиждень містяни обговорюють трагічну смерть виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина. Стільки ж активно вимагають Олексія Савченка піти у відставку. Адже впевнені, провина за самогубство колишнього військового пілота лежить на керівництві облдержадміністрації. Проте досі від очільника області ні чутки, ні звістки. У нас претензії к Савченко, к его стилю управления, который приводит к тому, что такие люди загнаны в угол. Вот в чем претензия. И это, наверное, не единичный случай. Были еще несколько других случаев, но мы сейчас не про них собрались, поэтому... Зараз цікавлять конкретно результати розслідування по трагедії, зв'язаної з Волошиним. Та претензії почалися ще до загибелі Владислава Волошина. Нагадаємо, 20 лютого на сайті офіційного інтернет-представництва президента України миколаївець Євген Воловой опублікував петицію – вимогу про звільнення голови Миколаївської облдержадміністрації. Чоловік розповів, що вже вдалося зібрати понад 2000 голосів. Він має вийти в відставку. Петиція була опублікована задовго до трагедии, которая случилась с Владиславом. И те причины, по которым Савченко Алексей Юрьевич должен подать в отставку, их вполне достаточно для того, чтобы он это сделал. Аби продемонструвати свою рішучість, активісти прикрасили сходинки, що ведуть до входу Миколаївської обласної адміністрації білими літачками. Малювали фарбою, тому викинути їх у смітник, як минулого разу, не вдасться. «29 березня о 10-й годині активісти знову зберуться під стінами облдержадміністрації з вимогою до депутатів висловити недовіру до очільника області Олексія Савченка». Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Повітряна забавка на швидкоруш із доступних матеріалів. Майстер-клас із виготовлення летючої порубки для студентів організували українські «Змії нафти». Корпус із плівки для теплиць, хвіст – покинута аварійна стрічка, на крилах – червоні візерунки, виконані маркером. Свого першого змія із підручних засобів сконструювала студентка третього курсу Оксана. Звісно, це цікаво дорослому, це дійсно непогана можливість провести вільний час. Якщо є діти, є, не знаю, сестри, брати, племінники, можливо, це теж величезна змога побути разом, зробити щось цікаве, гарне. Це розвиває щонайменше. Викладачами на майстер-клас запросили провідних українських змієнафтів. Серед них і Валерій Істочніков з Вознесенська. Чоловік 26 років навчає дітей проєктуванню повітряних зміїв. Своїми напрацюваннями він поділився із учасниками майстер-класу. Цей змій виготовляється з підручних матеріалів, дві реєчки, шаблончик робиться і плівка, люба плівка, можна із мішків мусорних, тільки не пакетів, мішок, плівка теплична, тоненька, і по шаблону, по такому шаблону, вирізається сам оболочка змія. Майстер-клас для студентів відбувся у рамках серії підготовчих заходів до міжнародного фестивалю повітряних зміїв у селищі Трихати. Творців найкращих робіт запросять взяти участь у цьогорічному дійстві, що відбудеться у травні. Взагалі ми бачимо цей фестиваль дійсно як молодіжний фестиваль. Щоб це, по-перше, це є можливість молодим людям проявити себе як конструктори, як інженери, як дизайнери, а також розвивати свої здібності і змістовно проводити молодіжний відпочинок на природі. Майстер-клас завершився випробуванням. Учасники випустили своїх повітряних зміїв у небо. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І нехай ваш ранок починається тільки з гарних новин. Ми вже з вами зустрінемось о 8:00, тож обов'язково дочекайтесь.